У неділю в Южному визначився володар Кубка України з баскетболу. Дніпро, який вигравав трофей 3 сезони поспіль, захищав титул в поєдинку проти Хіміка, який брав кубок до гегемонії дніпрян ще в 2016-му. У зустріч гості почали без особливої розкачки. Перша половина першої чверті ще не закінчилася, а у Дніпра вже була 14-очкова перевага. На щастя для господарів, швидко включився в гру Льюіс Саліван, який набрав 6 очок поспіль. Як підсумок, на першу перерву команда з Дніпра йшла з перевагою лише в 1 очко. У другій 10 хвилинці суперники демонстрували яскравий видовищний баскетбол. У господарі відзначились той же Саліван і Віталій Зотов. Гості успішно атакували з усиллями Дуга та Терела Тимофієнка. Після першої половини гри рахунок був практично рівний – 40-41. Дніпро отлично всегда начинает, мы к этому готовились. Я хотел увеличить ротацию за счет Вадика Козака. К сожалению, не получилось. Не очень удачный получился для него как бы эпизод, и мы провалились. Вынужден был брать тайм-ауты и... Безусловно, сегодня немножко игра отличалась от вчерашней с точки зрения центровых. Все-таки как бы более габаритные и более сложно играть с Алславой Кравцовым, с Фисенко. Все-таки нас более легкой пятеркой полегче играть. Можем больше арсенал использовать нападение. На початку третього гравого відрізку южненці проспали ривок Дніпра, організований легіонерами клубу. Але Хімік знову наздогнав суперника і знову гості спробували піти у відрив після точного триочкового Терела. 64-60 на користь Дніпра перед заключною чвертю. Здавалося, що гра у Хіміка розклеюється. Особливо після того, як гравці господарів Войнолович і Нельсон покинули майданчик через перебір фолів. Дніпряни вигравали 9 очок за 3,5 хвилини до кінця четвертої чверті. І тут знову підопічні Віталія Степановського продемонстрували, що таке воля до перемоги. Кирило Марченко та Віталій Зотов своїми влучаннями нівелювали перевагу Чінного на той момент володаря кубка. За 30 секунд до фінальної сирени рахунок був рівний 75-75. Гості після затяжної паузи нарешті набрали 2 очки. Але вирішальне слово було за Хіміком. Віталій Зотов підібрав м'яч після власної невдалої атаки, миттєво переадресував його на відкритого Кирила Марченка і снайпер южненського клубу сиреною закинув за дуги. 78-77. Радості гравців і вболівальників не було меж. Ребята молодцы. Марченко доказывает то, что этот игрок, не знаю, как это сказать, это донос выше. Это игрок, который выиграл здесь нам четвертую игру одним касанием за 0-2 и сейчас за 0-1 забивает. То есть это либо есть, либо нет. То есть это все идет свыше. И как меня учили мои старшие тренера, с которыми я работал из бывшей Югославии, они говорили всегда мне о том, что если команда выигрывает очко или два на последних секундах, то это говорит о характере и о целостности команды, о том, что мы семья, мы бьемся до последнего, и такие броски не приходят только свыше. Хімік здобув другий кубок в своїй історії. Найціннішим гравцем фіналу чотирьох визнали центрового хіміків Льюіса Салівана.